Вітаю, друзі. Питання, що ж все-таки там сталося під Ліманом у кільці і в оточенні? Значить, частина ворожих військ потрапила в полон, частині все-таки довелось втікти. Безпосередньо покидали техніку і просто втікли кадирівці, угруповання під назвою «Ахмат». А ось вони, до речі, що зараз роблять? Вони втікли в ліси, і через ліси там будуть намагатись дістатись своїх рубежів. Скоріше за все, їх також виловлять. А ось частина пересікла річку Сєвєрський Донець, якось переплила, перевдяглась в цивільне. Були випадки, коли кадирівці брали якісь там, перевдягали цивільне, брали якісь ведра і намагались закасити під місцеве населення. Ну, звичайно. Нічого не вийшло, і там наші побратими з сусідніх батальйонів це все виявили і вполонили кадирівців.